Итак, Денис, в принципе, это ваш дебют был, какое впечатление от игры, несмотря на то, что соперник может быть не посерьезнее? Ну, это была первая игра моя за Кукавку. Ну, враження такі позитивні. Гарна команда, зіграли хорошо. Ну, суперник давав грати, тому і результат такий, нічого особливого. Ну, в принципі, сьогодні вийшло, було виконано 7 замін по перерві, ну, там, включно з першими хвилинами на другому таймі. Чи відчували якусь вже зіграні взаєморозуміння з партнером? Ну, ми ж і на город граємо приблизно в одно й те саме, всі-всіх знають. Так що можна сказати, що команда зіграна вже. А заміни, це була так, як більше перевірочна гра. Після першого тайму був рахунок 5-0, то можна було дати пограти, там в перерві була установка, щоб всі пограли. Спасибо.